Доброго дня! Сьогодні у нас казка про чарівну Білосніжку. Одного короля померла дружина. Минуло кілька років, і він одружився вдруге. Ніхто в королівстві не міг зрівнятися з красою з новою королевою. Пиха та зрозуміла королева часто питала в чарівного дзеркальця, а хто у світі найгарніший? І дзеркальце відповідало: звичайно, ви, королево. А в того короля була гарна донечка, личко біле, як сніг. Мабуть, тому дівчинку назвали Білосніжка. Дівчина виросла, і її краса розквітла, мов найкраща троянда в саду. Одного разу королева спитала у дзеркальця: «Хто у світі найгарніший?» А дзеркальце відповіло: «Ви гарна, та Білосніжка ще гарніша». Від тої миті королева зненавиділа Білосніжку. Покликала королева лісника і наказала йому: «Відведи Білосніжку до лісу, прив'яжи до дерева та залиш. Нехай її вовки з'їдять». Та лісникові стало шкода дівчини. Тож він її привів у ліс і відпустив. «Іди, бідолашка, світ за очі, ніколи не повертайся до палацу». Залишилась Білосніжка в незнайомому лісі сама самісінька. Страшно. Надвечір натрапила Білосніжка на хатку. А в хатці на ту пору нікого не було. Тільки посередині чекав на когось столик, а на ньому 7 тарілочок і 7 чашечок, а під стіною стояло 7 ліжечок. Білосніжка зголодніла, тому скуштувала з кожної тарілочки супу і надпила з кожної чашечки киселю. Тоді лягла в перше ліжечко, виявилось завелике, лягла в друге – замале. Так вона лягала в кожне ліжечко, і тільки останнє 7 було якраз для неї. В ньому вона і заснула. Повернулися додому господарі. 7 лісових гномів. «Хто їв із моєї тарілочки і пив із моєї чашечки?» – спитав перший гном. І всі 7 гномів спитали те саме. Тоді перший гном підійшов до свого ліжечка. «Хто лягав на моє ліжечко?» І всі 7 гномів, як луна, повторили це питання. А 7-й гном глянув на своє. «А там дівчина спить і така гарна!» Не розгнівалися гноми на Білосніжку, а пожаліли і залишили у себе жити. Гноми щоранку йшли далеко в ліс працювати, а Білосніжка в хатці прибирала і їсти їм готувала. А зла королева думала, що Білосніжка загинула, і спитала в чарівного дзеркальця: «Хто у світі найгарніший?» І дзеркальце відповіло: «Ви гарна, але Білосніжка ще гарніша». І зрозуміла королева, що лісник обдурив її та відпустив Білосніжку. Знову почала королева думати, як би звести дівчину зі світу, і нарешті надумала. Взяла отруйне яблуко, переодяглася бабусею і пішла до лісу. Знайшла королева хатинку гномів, постукала у двері і каже: «Ой, дивись, яке гарне яблучко, пригощайся, дитинко». Закартіла Білосніжці скуштувати яблука, тільки відкусила, так зразу й впала, мов нежива. Засміялася зла королева, адже тепер ніхто не стоїть на заваді її красі. Увечері гноми знайшли Білосніжку і невтішно заплакали. А другого дня зробили для неї скляну труну і поставили на галявині. Щодня вони приходили до неї, сподіваючись, що Білосніжка прокинеться. Та марно. А одного разу в тому лісі полював королевич. Побачив він скляну труну, а в ній небаченої краси дівчину. Розбив він труну, труна струснулась, і Білосніжка в ній також. І шматок отруйного яблука, який вона відкусила, випав у неї з рота. Тої ж миті дівчина розплющила очі. Зрадів королевич і запропонував їй стати його дружиною. На те весілля запросили 7 гномів і мачуху королеву. Як побачила королева живу Білосніжку, упала навколішки і попросила вибачення. А Білосніжка простила її від щирого серця, адже вона була не тільки гарна, а й дуже добра. Білосніжка і принц одружилися і жили довго та щасливо. А Білосніжка стала ще кращою, ніж була, бо в любові та щасті всі люди стають красивими. Ось і казочці кінець. А хто слухав, молодець.